12 грудня 1979 року у Москві проходить надсекретне зібрання керівництва СРСР, де приймається таємне рішення. Документ пишуть від руки та зберігають в одному примірнику. Він отримує назву «К положенню в А», тобто в Афганістані. А з 26 на 27 грудня, за офіційною версією, на прохання афганського уряду та з метою захисту квітневої революції, бойові частини Збройних сил Радянського Союзу вступають на територію Демократичної Республіки Афганістан. Минає трохи часу, і в зворотній бік на батьківщину під кодовою назвою «Груз-200» вже летять у цинкових гробах тіла воїнів-інтернаціоналістів. Перша річниця квітневої революції. На святкування до Кабула прибуває державна делегація з Москви. До складу делегації входить популярний співак Йосип Кобзон. Спонтанно він озвучує дивне бажання – виступити з концертом перед радянськими воїнами. Керівництво проти. Мовляв, ризикувати не варто. Адже у випадку несподіваної смерті іменитого співака імідж СРСР суттєво похитнеться. Кобзон наполягає. Врешті-решт, один із високих керівників промовляє: «Давай рискнем». А далі, в наступні роки, з мистецькою місією до Афганістану вирушають Олександр Розенбаум, Людмила Зикіна, Едіта П'єха, Оксана Білозір. Війна у розпалі. І далеко не всі радянські співаки висловлюють бажання їхати у неспокійну країну. Черга доходить і до вокально-інструментального ансамблю «Смирічка» та її соліста Назарія Яремчука. Березень 1987 року. З Міністерства культури України до Чернівців надходить повідомлення. Центральний будинок радянської армії, що в Москві, просить відрядити вокально-інструментальний ансамбль «Смирічка» та соліста Назарія Яремчука у творче відрядження до Демократичної Республіки Афганістан. Усі розуміють, Афган – це ризик смерті. Тож керівництво «Смирічки» прагне уникнути небажаної поїздки. Василь Кошман та Назарій Яремчук відправляються до Москви. Старі друзі обіцяють сприяння та організовують зустріч з полковником Гладким, який в СРСР займався гастрольними турами художніх колективів до Афганістану. Ми зустрілися в Москві з Сіровим і з Крутим, зайшли в будинок радянської армії, познайомилися з Борисом Карповичем Гладким, який потім поїхав все ж таки з нами в Афганістан. От, і почали просити, може, ми поїдемо обслуговувати війська, тільки не в Афганістан, а в Німеччину. Ну, відповідь була така, що поїдете в Афганістан, після Афганістану нема проблем, поїдете в Німеччину. «Смирічка» ретельно готується до гастрольного туру у Демократичну Республіку Афганістан. Про перспективу небезпечної подорожі дізнаються рідні та близькі. У Назарія таке було слово «треба». Треба їхати і все. І тут нічого не обговорювалося. Звичайно, в мене в голові, в думках моїх дуже багато картин відбувалось, тому що в мене брат мій, він був в Афганістані офіцером. Він там був 2 роки, і його з поля бою винесли звідти. Молилася, щоб все було добре, щоб все було благополучно. І я вірила, що все буде добре. Повітряний простір через Москву до Ташкента. І вимушена зупинка. Щоб уникнути загрози обстрілу літака, керівництво повітряних військ 3 дні поспіль в очікуванні. Щогодини відбувається ретельний аналіз розвідувальних даних. І ось літак вирушає у бік Кабула. Через 3 дні – День перемоги. І 9 травня у столиці Афганістану повинен відбутися урочистий концерт для вищих посадовців афганської держави та представників групи радянських військ, що дислокуються у цій країні. Коли ми прилетіли і сіли в Кабулі,
Ми побачили реакцію тих людей, чужих, які з нами летіли, і льотчиків, пілотів, і військових. Вони були дуже радісні. Ну, що таке, чому такі радісні? Ну, напевно, вони серйозніше оцінювали обстановку, ніж ми. Ми собі летіли, знаєте, як на гастролі. І ось Афганістан у реальному вимірі. Тут усе дихає війною та невідомістю. Військове керівництво, на превеликий подив артистів, замість музичних інструментів дає їм до рук зброю. Це повинно адаптувати їх до реалій війни. Музикантам пропонують здійснити обстріл у горах. У транспортні засоби завантажуються гранатомети та гранати, автомати і пістолети, кулемети різної модифікації. Особливо важко опанувати гранатомет. Треба було притиснути до плеча. Коли я не так його притиснув і вистрілив, то воно відбило плече, що десь майже всю поїздку то плече боліло. Назар, він любив з усіх видів, є з автомата, з пістолета, з усіх видів зброї стріляти. Два БТРи чи два танки ми брали, накладали туди повно зброї. Зверху ми виїжджали в гори, далі ми стріляли, і все це було дуже гарно. До цього я сам кинув десь 40 гранат, я кинув. Але несподівано для багатьох відбувається драматична подія. Саксофоніст групи бере до рук досить ризиковану іграшку – кулемет. У народі його називають «утьос». Треба було придавити міцно до плеча. Він цього не зробив, а там така педаль, як в машині, на газ. І воно різко в нашу сторону повернуло. Він виривається з рук, але поруч був капітан, впав і стримав, і так захистив нас. Там десь добре, що воно пішло по камінях, від кусочки скали. Почало це вирвати, це все, і поранило трошки нашого світлорежисера. Десь воно йому попало в обличчя, почала кров текти. І начальство тоді сказало: хлопці, це були ваші останні стрільби в Афганістані. Дев'яте травня. Виступ триває понад 2 години. У репертуарі Назарія переважають пісні про любов. Це почуття викликає особливі емоції. Адже там, далеко на батьківщині, дружини офіцерів та генералів. І там, у містечках та селах, чекають дівчата наших солдатів. Я мав місце десь в 10-12 ряді, тобто я бачив вживу Назарія Ємчука, чув його незабутні пісні. І це було для нас, українців, які служили на той час в обмеженому контингенті радянських військ в Афганістані, це була першочергова подія. Чому? Тому що душею ми перебували на далекій коханій батьківщині, а тілом ми перебували на тій далекій безлузді війні криваві. І тому ми виривалися за будь-яких обставин на той концерт. І тому, кому пощастило, ми передавали, розказували, розповсюджували касети між собою, ділилися з друзями. Перші аплодисменти на афганській землі. І не лише від воїнів радянської армії. Сяйво ягід червоних серед білих снігів. Він співав душею. А душу у нас приймається, тому, незважаючи на те, що були і росіяни, і таджики, і узбеки, і багато було афганців, навіть вищого керівництва Республіки Афганістан, вони дуже сприймали, хоча не розуміли українську мову, але вони сприймали пісні наші. І, скажімо так, після того концерту генерал Громов сказав, що я заздрю, кажу, що українців є такий виконавець, як Назарій Єремчук. Завтра в дорогу. Вже остаточно затверджено план виступів. 20. Саме 20 концертів повинна подарувати Смирічка воїнам-інтернаціоналістам. І відбуватимуться концерти у найбільш небезпечних місцях, гарячих точках. Хвилювання очевидні. Артистів непокоїть безпека переїздів та голосові зв'язки соліста.
Дуже важко було змиритися з тою температурою, яка була, тому що температура в травні вже була від 40 до 50 градусів плюс, а вночі плюс 16, тобто які перепади були. Більше всього переживали не за інструменти і так далі, а переживали за людський фактор, за голосові зв'язки і так далі. Наступний концерт повинен відбутися в Баграмі. Однак вільного літака немає. Командуючий групи військ радянської армії в Афганістані дає свій літак. Адже в Баграмі перебуває велике військове формування, і воїни з нетерпінням чекають на виступ Смарічки. Коли літак летів, кожних 4 секунди відстрілювалися від літака такі маленькі ракети, теплушки вони їх називали. Тобто, коли ракета повинна була йти в літак, вона на тепло реагувала і вона взривалася поблизу літака, в літак вона не попадала. Вона йшла на тепло. І ми вже йшли на посадку в Баграмі, коли нас почали дуже обстрілювати. Навіть Назар Яремчук побачив через вікно, каже, дивіться, по нас стріляють. І довго не прийшлося чекати, коли вийшов бортінженер до нас і каже, хлопці, прошу вас, бойова готовність номер один. Тому що, можливо, прийдеться вискакувати з літака. Літак почали обстрілювати. Так що візьміть пальцем за кільце, тримайте, а я ще беру за то запитую, а коли ж треба буде вискакувати? А він каже, я 2 хвилини всіх вас повикидаю, так що ви не турбуйтеся, ви чекайте команди. Але, слава Богу, ми так і сіли, і, на щастя, літак не загорівся. Місце дислокації ВІА «Смарічка» – Кабул. Увечері – вільний час. Назарій Яремчук з Василем Кошманом виходять на вулицю. Вони прогулюються територією військової частини. До них підходить офіцер та попереджає. Ні в якому разі не виходити за територію, адже там усе заміновано. Мінне поле для ворога. Місце проживання було гуртожиток, де проживали чи солдати, чи офіцери. Просто ліжка, велика кімната, і ми всі там проживали. Ми займалися і прибиранням в тих кімнатах. І там не було, чи то був директор Смирічки, чи то народний артист Назарій Яремчук, чи то музичний керівник Володимир Прокопік, чи просто артистам. Всі мили підлоги, всі прибирали, був графік складений, і без всяких питань ми займалися, тому що хотілося десь в нормальних умовах ночувати. У вільну хвилину тут, на афганській землі, усі думки про дім. Думка – найоперативніший засіб зв'язку. Подумки солдати, офіцери та артисти зустрічаються з рідними, обнімають їх, спілкуються з ними. Але традиційний засіб зв'язку пошта теж стає у пригоді. Двоє музикантів з ВІА «Смарічка» пишуть листи додому. І на диво досить швидко отримують відповідь. Я хотів, щоб вони були спокійні, я їм написав заспокійного листа, що ми тут купаємося, що ми тут граємо в футбол. І вечором десь на концерти виїжджаємо, і все тихо, і спокійно, мирно. Ми з Назаром також десь подумали, та давай і ми напишемо. Ну, Назар сів під одну стінку, я під другу. І бачу, Назар почав писати, а я думав. І щось мені не захотілося писати, тому що думаю, от тільки прийде цей лист, що у нас тут все добре і так далі, і раптом якась біда станеться. І тут же іншого листа будуть висилати. І я взяв, піднявся, почав ходити. Назар, чому не пишеш лист? Я кажу, ти знаєш, я не буду писати. І розказую, що я подумав. Я щось подумав, каже, та я також не буду писати. Взяв той папір, пірвав і на тому закінчував. Вийне аж під небо, аж під саме небо. Музика вогню і музика. Кров, смерть і пісня. Солдати та офіцери, повернувшись з бойових завдань, з нетерпінням чекають на свого кумира Назарія. Його слово, його пісня врівноважує та заспокоює. Тут, в Афгані, у нього з'являються свої фани. Ризикуючи життям, щоб потрапити ще і ще раз на його концерт, деякі йдуть на все. Один з них –
офіцер підрозділу спецпризначення. Ми вилітали на концерт літаком. Значить, цей хлопець з Івано-Франківська, він, знаючи, куди ми вилітаємо, де ми працюємо, він на танку, він брав танк, він проривався туди до нас на концерт. І це було не один раз. Він дуже товаришував з Назарем, дуже йому подобалися ті пісні. Цей хлопчина був такий дуже відважний, я б сказав, тому що це не просто було відважитися на таку дорогу. Це ж можна було по дорозі і загинути. Тут, на цій опаленій кулями та кров'ю землі, серце, мозок та душа артиста вбирає великий масив почуттів, які згодом вибухнуть піснею, у якій солдат перед смертю своєю, наче перед Богом, сповідається рідній матері. Ця пісня матиме неймовірний заряд емоцій. Її слова, її енергетика валитиме з них найбільш чутливих та щирих серцем людей. Гастрольне турне Афганістаном продовжується. Невдовзі творчий екватор. Смирічка долає відстань до гарячих точок на танках, БТРах, вертольотах та літаках. Все минає, все минає, літо в осінь іде. Уявити собі, в Афганістані, коли ці хлопці прийшли тільки десь з розвідки, чи має йти завтра в розвідку, вони відключалися на тих 2 чи 2,5 години, вони жили Україною, вони жили українською піснею. Ви не можете собі уявити після концерту, що робилося, як підходили до Назарія, хотіли автографи. На концерті така температура, Назарій співає в концертному костюмі, піт тече. Наступне випробування – переїзд в Чарікар. Край зарослий невисокими деревами та чагарниками. Радянські воїни назвали цю територію «Чарікарська зеленка». Це надто небезпечна територія, адже афганці влучно обстрілюють трасу, по якій рухаються колони з радянськими солдатами. Моджахеди неймовірно ретельно готуються до зустрічі з Шурави. Так називають вони воїнів-інтернаціоналістів. Формується колона з 10 транспортних засобів. Музиканти жваво розпитують офіцерів та солдатів про особливості подорожі. Вони дізнаються про те, що моджахеди спершу обстрілюють перший та останній транспортний засіб, і ті блокують колону. А далі вже легко розправитися з усіма іншими машинами. Музикантів хвилює питання, що ж краще – їхати всередині чи зверху бронетранспортера. Нам пояснювали так дуже спокійно, значить, що якщо ви будете всередині, в танку чи в бронетранспортері, якщо ви попадете на міну, то у вас просто по стінках розмаже від тиску. А якщо ви будете зверху, то ви хороша ціль для снайпера. Вибирайте, що краще. Я був зверху. Коли ми другого капітана там зустріли, він каже, ні, краще у БТРі. Тому що на БТРі, коли будете їхати, то там є францужанки вольнонайомні, снайпера. І каже, познімають, постріляють вас. Я кажу Назарію, ну як будемо їхати? Він каже, я буду їхати на БТРі. І раджу всім, я сідаю перший. А ви, прошу, хто хочете, сідайте за мною. Проїжджаючи туди, звичайно, ми попали під обстріл. Водій танка і водій БТРа мали рацію і спілкувалися. І коли побачили, що обстріл, то водій танку сказав, що ви не зупиняйтеся, ви їдьте далі, а я пішов на прикриття. І дійсно нас танк почав обганяти і почав стріляти в ту точку, звідки на нас стріляли. І так ми проїхали, слава Богу, і нічого не було. Але обстріл був. Трояндо, не твоя сорочка з роси, не твій оборонець друг. До завершення туру залишається кілька днів. Смирічка дає 15-й концерт. Несподівано у Назарія виникають проблеми з голосовими зв'язками. Він єдиний раз в житті в Назарія пропав голос.
Виявляється, що крім того, що дуже погана вода в Афганістані, там ще іноді віє такий вітер, афганець про нього говорять. І він не просто сушить, він це тільки для тих людей, які звикли жити в тих умовах, можливо, вони якось вміють боротися з цим. Справа в тому, що Назарій втратив голос вперше в житті. Для нього це був дійсно і страх, адже голос – це для нього все. Пропонували, щоб він повернувся назад, додому, але він все ж таки, ні, такий був, в принципі, досить строгий, сказав, ні, ми приїхали, повинні все, як кажуть, по маршруту виконати всі, як кажуть, зобов'язання свої. Але от свідченням того, що така була екстремальна температура, є те, що клавіші музичного керівника Володимира Прокопика навіть таке враження, як плавилися, як шоколад. Доки в мене та зірка не зів'яне, не згасне, не розтане, як весною давній сніг. Вія Смирічка з Назарієм дивом відпрацьовує запланований концерт у гарячій точці. Радянські воїни просто обожнюють артистів. Вони дарують їм подарунки, організовують для них сауну, плавання на річці. Вони, ризикуючи своїм життям та життям артистів, іноді приймають абсурдні рішення. Одного разу Назарій, переодягаючись після концерту, випадково залишив у кімнаті годинник. Родинний символ – подарунок брата Дмитра з Канади. І цей символ раптом залишається на афганській землі. Командування вирішили повернутися в ту місцевість, де вони мали концерт. І коли вони вже повертались назад, їх обстріляли. Дуже багато артистів приїжджали і відпрацювали декілька концертів. Далі не могли працювати, поверталися назад на Україну чи в Росію. Ну і це було фактор не тільки голосних зв'язок. Наші українські артисти приїжджали, декілька концертів давали, і просто психологічна нервова система така була, що вони не могли витримати і просилися назад додому. Ну, Смирічка проїздила весь маршрут, де було дано десь в районі 20 концертів. План виконано. Концертний тур завершено. І раптом до творчої групи підходить політпрацівник 40-ї армії та просить дати ще один незапланований концерт. Він має відбутися у Кабулі «Просто неба» у військовому госпіталі. Назарій погоджується. Слухають артиста важко поранені, без рук, без ніг, солдати та офіцери. Після концерту начальник госпіталю пропонує Назарію зайти до палат, де знаходяться найважчі хворі. Вони теж хочуть почути українську пісню. Згадую той край, там, де почув прощай. У нас був Віктор Морозов, який грав на акустичній гітарі. Він взяв акустичну гітару, Яремчук, і зайшли в одну з палат, де лежав хлопчик опалений, йому тільки очі було видно, забінтований і так далі. І він питає Назарія, як в тебе справи? Він каже, нормально, а ти звідки? А я з Івано-Франківської області. Ти хотів почути, як я співаю? Звичайно, а що ти хотів почути? Гай, зелений гай. Ну і Назарій почав співати гай, зелений гай. Ну, не знаю, як Назарій співав, але я поруч не міг витримувати нормально. У мене моментально стреси такі були, коли той хлопець забінтований і бачу, в нього сльози в очах, слухає, як Назарій співає гай, зелений гай. А мене забудеш, а мене забудеш, а мене забудеш, грай, музико, грай. Минає місяць. Гастролі завершено. Проте війна триває. Літак подано. Дорога додому. Переліт з Кабула в Ташкент, так само було два обстріли, які так само перший раз побачив, спочатку побачив Назарій Яремчук. От. Коли ми сіли в Ташкенті, тільки тоді ми десь почали усвідомлювати, що ми вже не в Афганістані, хоча ще не вірили, що ми вже в Ташкенті. Коли ми поверталися назад, вже з Кабула, коли ми верталися,
Те ж саме, неймовірна була радість, вже і ми раділи вже в тому на зворотньому шляху. Коли ми пересікли повітряний кордон Афганістан і Таджикистан, Радянський Союз. Тобто була вже така радість, що там вже всі кричали «Ура!». Власне, тоді розповів таку деталь, що при одному з переїздів, пересувалися вони тоді на БТРах, то був такий випадок, що зупинилися і повинні були там чи набрати воду для якихось цілей, я вже не пам'ятаю, але це джерело виявилося отруйним, так як солдати там вже знали ці всі деталі, і тато був так шокований, що як це так, це джерело чи законсервували, чи взірвали, така деталь була навіть. Коли він приїхав, звичайно, він дуже був такий, знаєте, збудоражений. І тільки єдине, що запам'ятала, кажу, як там наші солдати, як там все, як там концерти проходили. І він мені зразу так, знаєте, як трошки ожив, як я його за концерти запитала. Каже, дуже добре, ти знаєш, солдати приходили до мене, підходили, я по залу йшов, співав з мене піт градом. А вони приходили, брали рукою піт, стирали з мого чола і себе, каже, витирали. І каже, так як каже рідна земля, як каже рідною землею, каже, запах рідної землі відчули і плакали. Через кілька минут уйде в історію год 1988 і вступить в свої права новий 1989. Щастя і міра вам, дорогі товариші, з Новим годом! Дорога додому. Найсолодша мить афганської війни. Проте на цьому Афганістан не завершується. Він глибоко сидить у нейронах пам'яті. Він руйнує сни. Він спонукає виплеснути у світ згусток емоцій. Про далекий край, де гинуть люди. Про смерть, що забирає життя. І про життя, що перемагає смерть. За все заплачено. Чорний тюльпан. Остання війна імперії. Дев'ята рота. Афганістан тепер постає перед поколіннями у піснях та спогадах, кінофільмах та книгах. І ось у цьому великому масиві емоцій та почуттів знаходимо неймовірно проникливу пісню музичного керівника ВІА «Смирічка» Володимира Прокопика та Анатолія Матвійчука «Не жди мене, мамо». Пісня про солдата афганських подій, який перед смертю своєю, наче перед Богом, сповідається рідній матері та відходить у вічні світи. Лучшим краю у пастці кам'яні нас чатувала смерть, відступна і німа. Тоді був бій, тяжкий нерівний бій, і раптом спалах біль, і ось мене нема. За сумірки, за чорні дні, пробач мені, навіть пробач. Я впав на тій чужій землі, тільки ти, благаю, я не плач, я впав на тій чужій землі, та тільки ти не плач. Ходитиму знов з афганської імли. Лиш не питай, матусенька моя, завіщо ми тоді на тій